У новорічну ніч з уст глави держави ми традиційно почуємо, що 2020 був дуже непростим. Так воно і є. Пандемія COVID-19, карантин, локдаун, місцеві вибори, звільнення полонених. Чим запам'ятався саме початок року, що минає, говоримо далі. Початок 2020-го ознаменувався трагедією. 8 січня в Ірані збили український Боїнг 737. Внаслідок авіатрощі загинули всі 176 осіб. На борту було 11 українців, більшість жертв – громадяни Ірану та Канади. Спочатку причиною катастрофи назвали технічні причини, однак вже 11 січня Іран визнав, що в український Боїнг влучила іранська ракета. Літак нібито помилково прийняли за ворожий об'єкт. В день атаки на український Боїнг іранські військові нібито помітили активність американських військових літаків навколо кордонів, а також повітряні цілі, які начебто рухалися в бік іранських військових об'єктів. Тому протиповітряну оборону Ірану привели в посилену бойову готовність. Український літак нібито сплутали з військовою ціллю після того, як він, злетівши з аеропорту Тегерана, повернув у бік бази корпусу вартових Ісламської революції. Щодо розслідувань у цій справі, то вони тривають. Іран свідомо їх затягує. Були неодноразові заяви про передачу чорних скриньок саме Україні, але згоди в цьому питанні сторони так і не досягли. 19 липня бортові самописці Іран передав Франції. Техрозслідування триває до сьогодні. Всередині січня Україну сколихнув черговий скандал. В мережу потрапили аудіозаписи, на яких голоси схожі на голоси прем'єра Олексія Гончарука, заступника голови Нацбанку Катерини Рожкової та міністерки фінансів Оксани Маркарової обговорюють сучасний стан економічної ситуації в країні. В бесіді проскочила фраза очільника Кабміну, що він профан в економіці. Жоден фігурант запису свою причетність до цього не визнав. Але 16 січня прем'єр Гончарук написав заяву на звільнення. В березні уряд Гончарука відправили у відставку. Щодо подій на Закарпатті. В Мукачеві наприкінці січня оголосили вирок двом підозрюваним у справі вбивства молодого хлопця на АЗС. Згідно з вироком, один з учасників отримав 8 років позбавлення волі, інший засуджений до довічного ув'язнення. Ще двоє учасників цього злочину наразі перебувають у розшуку. Нагадаємо, 25 лютого 2019 року на вулиці Кооперативній на одній з автозаправних станцій було виявлено тіло мукачевця Сергія Спачинського. Як вдалося встановити, хлопця пограбували і побили. Від отриманих травм він помер на місці. Йому було лише 20 років. В січні всіх нас торкнулися зміни в газовому законодавстві. З 1 січня 2020 року споживачі природного газу почали отримувати окремі рахунки до сплати за послугу з розподілу природного газу, за фізичну доставку та рахунки за природній газ як товар. До січня 2020 року вартість доставки газу була включена в ціну газу і сплачувалася у тому ж рахунку, що й газ. Втім, продовжуючи реформування ринку, регулятор виділив платіж за доставку газу в окрему квитанцію. Запровадження повністю ринку цін на газ для населення, яке було однією з основних тем переговорів з МВФ, впродовж багатьох років відкладалося багато разів, але таке стало реальністю. Передбачається, що газопостачальні компанії пропонують побутовим покупцям свою ціну, а ті, якщо ціна їх не влаштовує, можуть змінити постачальника. Як і на будь-якому іншому ринку, ціну визначає попит і пропозиція. А от в лютому відзначилося Мукачево. Знову гучно на всю країну. В мікрорайоні Росвигово в житловому кварталі поряд з дитячим садком сталася стрілянина. Внаслідок неї поранення отримали двоє чоловіків – 24-річний та 40-річний мукачевці. Було розпочато кримінальне провадження за фактом замаху на умисне вбивство двох або більше осіб та за фактом незаконного поводження зі зброєю. В Мукачеві через цей кримінальний інцидент позачергову сесію міськради скликали в той же день. Згодом за наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова в Мукачеві було посилено заходи безпеки. І вже наступного дня на посту в Нижніх Воротах з розмахом і ажіотажем на всю країну підозрюваних у цій справі затримали. 11 лютого Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Богдана з посади керівника Офісу президента. Те, про що так довго говорили у політичних кулуарах, здійснилося. Колишній адвокат олігарха Ігоря Коломойського пішов зі штату глави держави. Цікаво, що кілька місяців Андрія Богдана називали людиною, яка має найбільший вплив у новому керівництві країни. Соцмережі палко реагували на фотографії, на яких він щось шепоче на вухо Володимиру Зеленському, і навіть створювали меми на цю тему. Незадовго до відставки Богдана в ЗМІ з'явилася інформація про конфлікт між главою Офісу президента та радником Зеленського Андрієм Єрмаком. До речі, саме Єрмак був призначений на посаду замість Богдана.
Ще одним гучним скандалом запам'ятався лютий. На закарпатському митному посту Тиса на контрабанді цигарок затримали почесного консула Латвійської республіки в місті Ужгород. Через невиконання законних вимог прикордонників до скандального дипломата було застосовано фізичну силу та одягнуті кайданки. Про це повідомив місцевий громадський правозахисник. На виїзд з України прибув позашляховик Тойота на дипломатичних номерах під керуванням громадянина України на паспортний контроль. Чоловік надав посвідчення почесного консульства Латвійської республіки в місті Ужгород, яке викликало у співробітників посту підозри, що воно підроблене. Водій консул близько 5 годин відмовлявся надати автомобіль для огляду співробітників митного посту та вийти з нього. Віденською конвенцією про дипломатичні відносини не передбачено привілеї для даної категорії осіб. Тому автомобіль був примусово відкритий, а до правопорушника було зафіксовано фізичну силу і одягнуті кайданки. Саме наприкінці лютого 2020 року на Закарпатті заговорили про COVID-19. 25 лютого в ОДА відбулося засідання обласної тимчасової протиепідемічної комісії при ОДА, де обговорили заходи безпеки в області через можливе поширення коронавірусу з Італії. З 8 години ранку того ж дня в пунктах пропуску на українсько-угорському кордоні стартувала температурна перевірка всіх пасажирів транспортних засобів, що заїжджали в Україну з ЄС. Зазначимо, що перший випадок COVID-19 на Закарпатті був зафіксований в кінці вересня.